шановні колеги, мені дуже приємно виступити перед такою аудиторією, переважно гарними дівчатами. Ну, а хоч я старий дідусь, але все ж таки на гарних дівчат люблю подивитися. Ну, а сьогодні я буду дійсно говорити про фольклориста, літературознавця, мовознавця, академіка Всеукраїнської академії наук в Києві Володимира Гнатюка, ім'я якого довго замовчувалося, і яка мені, можу сказати, зі всіх-всіх людей, про які я написав книжку, найближче. Про Володимира Гнатюка я дотепер написав, тут є перераховані всі мої роботи, якщо не помиляюся, понад 60 праць, між ними 5 книжкових публікацій. Оця книжка, яку я презентував тут, в вашій Острозькій академії, тому що вона вийшла ще 2 місяці тому, а мені прислали лише один єдиний примірник до Пряшева. Так що презентація, по суті, відбулася в п'ятницю минулого тижня тут, в стінах вашого університету. Ясна річ, що я залишаю і в бібліотеці вашого університету є. Чому вона мені так дорога? Тому що Гнатюк, по Гнатюку я захистив кандидатську дисертацію. Я захистив її в Празі, в Карловому університеті. Вона появилася друком вже коли, як тут було сказано, я був дисидентом. Так що появилася в Парижі перша версія цієї праці. Коли появилася праця в Парижі, виявилося, що в Парижі живе дочка Володимира Гнатюка. Рідна дочка Володимира Гнатюка. На хвилях Празької весни була скасована цензура, можна було їздити. Так що я кілька разів відвідав Олександр Гнатюк, дочку Володимира Гнатюка, зібрав багато матеріалів з його архіву. І на підставі цих матеріалів я написав другу версію. Вона з'явилася у 83-му році, теж в Парижі, українською мовою, в записках наукового товариства Шевченка, як окремий том. Це, якщо не помиляюся, десь 300 сторінок друку. Після того, ну, мої праці з'являлися за кордоном, тому що і в Україні, і в Чехословаччині моє ім'я було на індексі, як кажуть, заборонено. Так що з'являлися праці, як бачите, оці дві книжки в Парижі, потім в Нью-Йорку, в Канаді, в Західній Німеччині. І навіть в Австралії. Ну, а коли виникла незалежна Україна, так і в Україні почали появлятися. З моєї ініціативи, ну, в 91-му році був ювілей Гнатюка. В цілій Україні були святкування цього ювілею. Так що на 100-річчя з дня народження 1871 році мене не запросили ні до Тернополя, ні до Ужгороду, ні, ну, кілька конференцій було до 100-річчя. Хоч я підготував велику міжнародну конференцію в Пряшевському університеті, на яку зголосилося понад 50 людей, 127 науковців з України, але в останній тиждень її було скасовано, лише тому, що Мушенька був її ініціатором. Це говорю не тому, щоб якось хвалити себе, але коли з'явилося паризьке видання цієї книжки, я знав, що в 83-му році жодна
жодний авторський примірник до мене не потрапив. Тому я написав редакції, мені належить 20 авторських примірників, не висилайте їх мені, але висилайте в бібліотеку України. У вас там є список бібліотек України, висилайте, ну колись, нехай вони потраплять в спецфонди, я знав, що, але колись хтось їх прочитає. На превеликий жаль, жодна книжка в Україну не потрапила, а всі застряли в Москві. А в Москві працювала така в інституті математики Рая Гнатюк. Оцих 20 примірників було призначено на ліквідацію фізичну в Москві. Вона, хтось з тих працівників, що мав спалити ці книжки чи знищити, приніс її. Раю, це не якийсь родич твій Гнатюк, а ти Гнатюк Рая, а тут Володимир Гнатюк. Вона каже, я з нею говорив вже після того, каже, я остовпіла, я почала читати книжку, а ви там пишете біографію мого батька. А я батька ніколи не зазнала, тому що батька засудили як буржуазного націоналіста в 31-му році, в 33-му році по-друге. Ну, а вона розвелася з ним, дружина. Це була росіянка, щоб не бути членом сім'ї, врага сім'ї народу, був такий термін. Розлучилася, а батько, а дитина як підростала, а де батько? Ну так пропав на фронті, загинув на фронті, на великій вітчизняній війні. Каже, я вскрізь писала, що батько загинув у великій вітчизняній війні. А з вашого книжки я побачила його фотографію, його біографію, точно співпадає дата народження, з народження мого батька. Ну так каже, це було величезне відкриття для мене. І її дочка почала розслідувати генеалогію свого, написала у відповідні органи і так далі. І вже під час Хрущовської, більше Горбачовської відлиги, вона таки знайшла, не батько вже не жив, але жили. Виходить, що він там на засланні в Тамбовській губернії, області, мав заборону після відбуття строку покарання на спецпоселенні. Був, одружився з українкою, мав трьох синів з нею, вона була на 25 років молодша від нього. Вони перед смертю навіть повінчалися, оці діти були так. І оці Гнатюки всі мали ім'я Гнатюки, і вона знайшла рідних братів там. Ну, не буду говорити, оце в 91-му році ми тут влаштували велику міжнародну конференцію у Львові. Я запросив на конференцію і Раю, і тих братів, і що були на могилі діда і прадіда. Ну, то лише так на індекс. Тож, хто такий був той Володимир Гнатюк? Він народився 9 травня 1871 року в Монастирському районі в селі Велеснів. У Велесніві в родині безземельного або малоземельного дяка. З початкової школи він дуже був надзвичайно здібною людиною і закінчив 1895-му Бучацьку нижчу гімназію, потім Станіславову, Івано-Франківську закінчив так звану вищу гімназію. Хотів стати місіонером, йому обіцяли, що поїде до Рима вчитися, але якась там карантина, він туди не потрапив, так продовжував вчитися в Львівському університеті. У Львівському університеті спочатку класичну філологію, потім українську філологію. Його професорами були такі визначні вчені, як Олександр Колеса, мовознавець прекрасний, ну і ясновець Михайло Грушевський. Михайло Грушевський був його професором.
Він 1894-му вже почав записувати фольклор, вступив до такого польського товариства людознавчого, нав'язав контакти з Іваном Франком. Ви знаєте, Франко видавав «Життя і слово». Володимир Гнатю, молодий студент, почав записувати, публікуватися перші свої записи у Франка в нашому в журналі «Слово і життя», яке виходило. І його збірка поезії вже як студентські роки налічувала 800 народних пісень. Це була велика збірка. На жаль, з них опублікував Франко лише кілька, а ціла збірка десь загубилася. В 1895 році він почав листуватися з Федором Вовком, який був в Східній Україні. Той надсилав йому вказівки, як треба записувати. І дійсно за вказівками Федора Вовка, про якого ви, напевно, знаєте, вчилися, це знаменита постать в літературі, в культурі, в історії, написав першу роботу «Лірники». Це перша наукова робота, яку було опубліковано в етнографічному збірнику 1896 року. І оця збірка і до сьогодні цитується як найповніша така наукова робота про той жанр українського фольклору. Тим більше, що там він написав перший словник жаргону лірників «Арго», понад 150 виразів тих жебраків, які між собою спілкувалися окремою мовою. У 95-му році він прочитав заклик Драгоманова про угорську Рус. Драгоманов вперше відвідав у 94-му році угорську Рус і написав, що як таку наукову такий репортаж про закарпатських русіїв, які є на грані загибелі. Каже, якщо щось не станеться, то через пару років не буде угорських русинів, бо там йде страшенна мадяризація. І він закликав галицьку інтелігенцію, щоб вони їздили на угорську Рус, якось нав'язували контакти. Так що на заклик Драгоманова у 1896 році здійснив першу свою експедицію, в тому ж 1800 в березні здійснив другу подорож, і так 6 подорожей на Угорську Русь. Під час тих 6 подорожей зібрав колосальний матеріал, який опублікував таким п'ятитомнику етнографічні матеріали з Угорської Русі. Треба, що оці переважно більшість він записував, ще будучи студентом, не маючи ніякої стипендії, ніяких, але з власного переконання їздив туди. Після подорожі, третьої подорожі на Угорську Русь, він написав першу роботу про Угорську Русь, зачитав своєму професорові Грушевському, страшенно сподобалося йому, так що це була його, так би мовити, семінарська робота. Я в своїй навіть пишу той відгук з підписом Грушевського і так далі. У 96-му році він вперше відвідав Пряшівщину, все-таки для Яя. І там в одному селі від одного каскаря, пустая, записав 42 казки, надзвичайно гарні казки. Він до смерті говорить, що найкращим моїм інформатором був Михайло Пустай зі Звов'я, безіменний, неграмотний селянин, який я після 5 днів від'їжджав геть. Він каже, я би ще вам міг розповідати 5 разів стільки казок, але я не мав часу їх записувати. Цікаво, що той Пустай помер, але я вже як науковець почав досліджувати в тому ж селі, записувати по слідах Гнатюка. Він помер у 1945 році, і ніхто ні одної казки більше від нього не записав. Просто ці казки були записані у Львові,
і про них напряжу всі не знали. В тому ж 1896 році Володимир Гнатюк, коли на власні очі побачив під час тих трьох своїх подорожей, яка там іде мадяризація, такий заклик, і ми в Європі. Підписав Іван Франко, підписала вся, ну, видатні українські діячі на захист карпатських русинів, підкарпатських русинів перед шаленою мадяризацією, яка тоді проводилася відверто. Він закликав тим, і ми в Європі, що треба що зробити галицьчанам, галицькій інтелігенції, щоб не дати загинути от закарпатським, включно пряшівських русинів. І дійсно після нього настав якийсь такий наплив, хори їздили там співати, і багато інших дослідників записувати. І це мало величезний такий резонанс, отой заклик, і ми в Європі. Сам Гнатюк притяг до Ужгороду Стрибського, Жатковича, які вчилися в Львівському університеті, і стали потім визначними діячами. У 1897 році він здійснив свою четверту експедицію до Бачки. В Бачці теж були русини, які там жили з 1751 року. Велика група, вони колонізували одне село, називалося Руський Керестур, а про нього ніхто нічого не знав, про тих бачан. Вони думали деякі, що це задунайські козаки, потомки і так далі. Так що фактично Гнатюк відкрив їх перед світом. Там він протягом 2,5 місяця записав 430 пісень, 220 казок, знайшов кілька рукописів і так далі. І так. Все це було опубліковано в тих етнографічних матеріалах з Угорської Русі. І перша робота, яка така ширша, це «Руські оселі в Бачці». Теж її запропонував Михайло Грушевський до запису наукового товариства імені Шевченка. Тут ще один такий бік, про який мало хто знає. В 1897 році, як знаєте, Івана Франка звільнили із редакції «Кур'єра Львовського». Він опинився без будь-яких засобів. Крім того, інтелігенція українська, навіть переважно духовна, оце накинулося на Франка як безбожника, його навіть хотіли з церкви ексгумувати і так далі, і так далі. Так що він дуже бідному становищі опинився. Поляки проти нього за те, що він назвав Міцкевича поетом зради. І на захист, уявіть собі, виступив Володимир Гнатюк, він був головою академічної громади. І оця академічна громада серед своїх членів зібрала гроші на допомогу Івану Франкові. І він видав якось, ну то відома оця між літературознавцями, в 1898 році видав такий альманах «Привіт Івану Франкові», видав «Мій ізмарагд», збірник поезії і так далі. І все це поставило Івана Франка на ноги, можна сказати. Більше того, він їздив до Києва, Володимир Гнатюк, збирати гроші на Франка. І зібрав серед київської стільки грошей, що купили Франкові окремий будинок. У Львові купили оце. Більше того, він заснував таке товариство українських письменників. Він писав, як же ж так оце, ми, всі народи мають оце поважних письменників, а ми не маємо одного письменника, який би жив із письменницької діяльності. Кожен заробляє десь інде, а не, це ненормально. Треба створити так, щоб тих, як потраплять до біди якісь письменники, що їм фінансово і так далі. Ну, ясна річ, польська влада була проти таких революційних
думок Володимира Гнатюка. І коли він закінчив університет, він мав місце в українській академічній гімназії, але польська влада – ні, у Львові ти не будеш вчити, але ми направимо тебе до Самбора. А в Самборі він каже, що я міг там таку велику діяльність мав, а каже, я там хіба афіши буду читати оце. І тоді йому на допомогу виходить ніхто інший, як Михайло Грушевський. Михайло Грушевський тоді був головою наукового товариства Шевченка, каже, хлопче, ти будеш, я тебе візьму за секретаря наукового товариства Шевченка. Фактично Гнатюк був першим українським вченим, який був професіональний, жив з науки. Тому що всі, і Грушевський, він зарплату не одержував від НТШ, але від університету. Франко одержував з кур'єра Львовського і з інших і так далі. Він вже після закінчення університету пішов на, став секретарем наукового товариства Шевченка, де зарплата в нього була 1/3 зарплати учителя, то значить мізерна зарплата, але йому там платили гонорари за оці матеріали, які він друкував. Тут треба сказати, що він, будучи учнем гімназії, правда, він був переростком, тому що спізнився заради хвороби і так далі, було йому вже 22 роки, і ще під атестатом зрілості одружився, взяв сироту, дочку священика, яка виховувалася у брата, його дружини. Ну і десь там як поскаржилася, як вона тяжка і так далі. Ну так молоді побралися, він взяв оцю паночку до... То вже було не в Елесневі, а в Пужниках, в селянській родині, вона не вміла працювати, так, ну, попова дочка, а тепер йдеш до селянської родини, так що одна дитина прийшла на свій, друга дитина, третя дитина. Так що і в цьому відношенні мав велику скруту, а тут зарплата невеличка і так далі. Ну, все це я детально описую в своїй книжці, не маю часу на тому зупинятися, але коли він став секретарем наукового товариства імені Шевченка, то почав надзвичайно активну діяльність. Вже в перший рік наукове товариство Шевченка одержало запрошення на 12-й археологічний з'їзд до Москви. Але він як секретар це все вів переписку з оргкомітетом і так далі. Поставили в Росії, може, зголосилося там 22 науковці з Галичини. Кажемо, але мусите всі читати російську мову, тому що українська мова, ви знаєте, закон не було, ні, і бути не може. Ну так ясна річ, що ні Франко, ні не могли погодитися. Велика дискусія, нарешті їм дозволили виступати українською. Лише в закритих засіданнях, не сміє бути там більше, ніж 30 чоловік. Ну так, Гнатюк з таким оцим не погодився. І українська делегація не виїхала на той 12-й археологічний збір, з'їзд. Оце повторювалося і на дальших з'їздах, і так далі. Гнатюк опублікував всі ці доповіді в двох томах окремих наукового товариства імені Шевченка. Що дуже цікаво, що Франко, коли Гнатюк, будучи секретарем, мав певне право оце, як секретар і так далі, і він притяг до роботи Івана Франка. Іван Франко був 10 років сидів в одному бюрі разом з Гнатюком. І вони разом з Іваном Франком очолювали оцю комісію етнографічну, яка видавала етнографічний збірник. І матеріали до української етнології і так далі. Це найпродуктивніший
період діяльності наукового товариства Шевченка. Ну, ясна річ, що там головою був такою рушійною силою Михайло Грушевський, а Іван Франко, Гнатюк – це була така трійця, яка рухала. У 1907 році, як знаєте, центр видавали оце такий найвизначніший літературний журнал, літературно-науковий вісник. Знов Володимир Гнатюк був його головним редактором. І 30 томів літературно-наукового вісника, це товсті такі томи, вийшли під редакцією Володимира Гнатюка в цьому. Ну, що я говорив в Москві, оце, вибачте, 12-й археологічний з'їзд був в Києві, не в Москві. Мабуть, я читав 2 години перед вами і вже трошки мені оці вибачаються в Київське, а потім далі був в Харкові, а теж оце там не були. Ну, в 1800, ще якось повернутися дозаду, здійснив 5-ту експедицію на Пряшівщину. Вже тоді, в перше п'ятиріччя, під редакцією до того 1907 року, то вийшло кілька десятків томів праць Володимира Гнатюка. Ясна річ, що він, оце здоров'я було дуже погане в нього, така перенапруженість не могла дати якось позитивних результатів, але він добився того, що він як секретар вів всі переговори і наукове товариство Шевченко купило кам'яницю, окремий будинок у Львові. Тоді називалося Чернецького 24, потім ще один будинок Чернецького 26, тепер це вулиця Вініченка. І це 3-поверх будинку, де розміщали всі оці редакції і так далі. Це заслуга Володимира Гнатюка як секретаря наукового товариства Шевченка. Мало хто про це знає. Ну, в 1900 році він заснував Українську видавничу спілку. Оця Українська видавнича спілка під редакцією Франка Гнатюка видала понад 300 книжок. Уявіть собі, 300 книжок. Мала 3 серії. Оце світова література, українська література, наукові видання і так далі. І кожна праця, майже до половини з них Гнатюк написав передмову. То щось неймовірне, і така перевантаженість, почала хапатися його туберкульоза, і Грушевський післав його на лікування на Корфу. До речі, там він познайомився з Максимом Горьким, це дуже було розрекламовано під час радянського періоду. Ну, прожив там 3 місяці, повернувся трошки. Здоров'я його поліпшилося і на зворотному шляху зупинився на своїй 6-й експедиції на Угорській Русі. Тоді він досліджував Банат і оці українські поселення, але вже перед тим в угорській пресі страшенна стаття про нього, як московського емісара появилася, і фактично оця його арештували, повезли возом до міліції на інше село. Він зазнав велику зливу, його кинули десь там в півниці. Він простудився і все те, що здоров'я придбав на Корфі, воно закінчилося. Так що він до кінця життя не виздоровів, а це в 1903 році. І в експедиції вже більше не їздив. Але почав організувати при науковому товаристві Шевченка листування.
І це листування було неймовірно багате. Він видавав такі програми, як записувати, що записувати, притяг вчителів, притяг студентів. Ну, наприклад, лише в таких коломійках 97 дописувачів. Я коли писав цю дисертацію, то знайшов лише в бібліотеці Стефаніка є його листування 700 людьми, переважно цими сільськими вчителями, студентами і так далі. На кожного лист він як секретар і так само був секретаром отої етнографічної комісії. До речі, ці етнографічні або етнографічні, це в теперішній термінології є фольклорні, тому що під етнографією в 19-му і на початку 20-го підрозумівалася словесний фольклор. Так що сьогодні тому я назвав як фольклорист, а не як етнограф Володимира Гнатюка. Ну, якщо взяти, оце 1912-му появилася вже шостий том тих етнографічних матеріалів з Угорської Русі, то я підрахував, що в ньому, в тих шістьох томах є 583 пісні. Вони охоплюють 2190 сторінок матеріалів. Кожна казка – це паралелі в цілому в Європі. Оце де є, що неймовірно, то не десятки, не сотні, а тисячі посилань на паралелі. І там було 505 казок опублікованих тих і так далі. Так що це до сьогодні неперевершений збірник матеріалів про закарпатський фольклор. До сьогодні неперевершений. Ніхто Гнатюка в цьому відношенні не перевершив. Вже в 1899-му він чеською мовою написав першу монографію про літературу закарпатських русинів, русинів в Уграх. До речі, я тут публікую першу фотографію цієї, з української мови переклав такий чеський діяч Франчишек Лавачек. Він мені подарував оцей з автографом своїм, так що я його тут помістив. Ну, я не буду, щоб якось показати в цій своїй монографії, я розглядаю внесок Володимира Гнатюка в різні ділянки. Так лише перерахую, яке таке найвизначніше твори, яке він два томи колядка і чотирівки місяць, 118 зразків фольклору нив записаних. Тих відос програми, в цьому він кільканадцять опублікував, звернень, як і так далі. Галицько-руські анекдоти, 700 текстів, галицько-руські легенди, 412 тисяч, коломійки, це три томи коломійок, 8622 коломійок він зібрав в цьому трьохтомнику. Гаївки, 184 описи весняних звичаїв гаївки, народне оповідання про опришків, 258 оповідань опублікував, народні оповідання про тютюнерів, це 77, знадоби до української демонології, 1346 текстів. Похоронні звичаї обряди – це детальний опис 20 похоронних звичаїв. Це я називаю лише окремі книжки, які вийшли під упорядкуванням Володимира Гнатюка. Колядки і щедрівки – 322 текстів, переважно і мелодії. Оце. Українські народні байки – 400 текстів. Два томи, величезне томи еротичного фольклору. Правда, вони вийшли в Німеччині, тому що, але це до сьогодні дійсно така неперевершена збірка, де є в оригіналі по-українськи оці
319 еротичних оповідань, а Іван Франко переклав їх на німецькою мовою, і вони в Німеччині з'явилися. Десь там їх тепер передрукує, навіть в Москві я зустрівся як таку атракцію. Коли я писав оцю і був аспірантом Київського університету, то архів його знаходиться в Інституті мистецтвознавства, фольклору та етнографії. Там є 25 тисяч аркушів, записів Володимира Гнатюка. Я не рахую рецензії і так далі. Хвороба, всі ці матеріали вийшли до 1914 року. В 14-му році його здоров'я дуже погіршувалося, і він 15 місяців провів в Криворівні. Він писав, каже, мені не треба Корфу, мені не треба Банату, тих закордонів мені не служить, мені краще рідна Гуцульщина. І там він, коли повернувся до Києва, так з тих його величезних матеріалів в будинку наукового товариства Шевченка, російське війська зробили такий штаб, і з тими матеріалами підпалювали в печі. Оце так, що переважна більшість була знищена. Це був величезний удар для Володимира Гнатюка. Після Другої світової війни він, ясно, наукове товариство Шевченка перестало одержувати дотації від польського уряду, оці, які одержувало від австрійського уряду. Це треба сказати, що австрійський уряд дуже щедро підтримував отей український рух, який тоді був в Галичині, і не бути державної підтримки, так нічого того би не вийшло, а поляки абсолютно все це перестали підтримувати після того, як вони війну виграли. Так він нав'язував стосунки з Закарпаттям. На Закарпатті тоді був професор Панкевич, його дуже добрий друг, і він притяг його до співпраці, якраз тоді він готував словник закарпатських говорів. Панкевич був завідуючим відділом мовознавства при так званому рефераті, шкільному рефераті цивільної управи Підкарпатської Русі. Чехи дуже підтримували от той рух. І він із своїх записів створив словник, який нараховував 30 тисяч слів. І їх переклади на кожне слово діалектне дав контекст, в якому воно зустрічається. До того долучив десь 30 тисяч ще Панкевич зі своїх записів, то було вже 60 тисяч, але для такого великого не знайшлося потім грошей для видання, так що отой матеріал і Гнатюка, і Панкевича до сьогодні залишиться невиданим. Він знаходиться в архіві чеської літератури в Празі. Його дочка, яка цього року померла, наприкінці минулого року померла, в Оломовці нарахувала 116 тисяч з чимось там карток, нараховує отой словник Гнатюка і Панкевича. Йому в 1918 році, коли був уряд Скоропадського, ви знаєте, що там була заснована Українська академія наук, так першим академіком обрали Володимира Гнатюка. Але це було пов'язано, що він повинен переселитися до Києва. А він не міг до Києва переселитися, був хворий. Так просто я пізніше, так що замість нього потім обрали Смальцтоцького, а його академіком іменували в 1924 році. Так що від 24-го року Володимир Гнатюк був дійсним членом Всеукраїнської академії наук. На жаль, він не міг туди поїхати, тому що він помер в 6 жовтня 1926 року.
його, чому він живучи в такій матеріальній скруті, і тому, що від 1920 року всі троє дітей вчилися в Празькому, в Празі. Олександр на правничому факультеті, син на гірничій академії в Шибрамі, а найстарша дочка, вона не закінчила університет, вийшла заміж за Косаренка Касаревича, переселилася до Берліна, де вже недавно померла. Ну, до речі, він вислав на Україну, я не можу їхати, але вислав на Україну свого сина, який закінчив був гірником, ну, інженером-гірником. Я тут маю його фотографію, це мені подарувала його дочка. Там його зробили директором якогось заводу, і там високе, на високих посадах був, ну, але в 33-му році, як я говорив, всіх тих, що приїхали за кордону, оголосили шпіонами, так що таким шпіоном було названо і Юрія Гнатюка. Він 10 років працював звичайним гірником, потім переселився із Сибіру до Тамбова, там власноручно побудував будинок і своєю, як я говорив, дружиною дожив до останніх днів свого життя. Отця Рая і отця внучка вже його не застала живих. Він помер природною смертю, але рід Гнатюків все ж таки і там в Росії живе. Правда, вони, лише один з них вмів говорити тут по-українськи, а всі інші, я думав, що коли заведу їх на могилу, що будуть якісь спити. Ну так, одну пляшку відкрити, дідушка на твоє упокої душі, потім ще одну. Якось так було незручно навіть мені. Ще я закінчу тим, який я маю внесок, зв'язок із Володимиром Гнатюком. Коли я мав затверджену кандидатську дисертацію про Володимира Гнатюка, ясна річ, що мене було відправлено до Львова. У Львові я знайшов величезний архів. Мене цікавило, хто дав той архів до Львова, цю кореспонденцію і так далі. Виявилося, що це ще в 30-х роках якийсь Боднар. Хто той Боднар, якось там мені не знали, але встановили, що це був якийсь вчитель. Він жив там в 30-х на такій вулиці, то Пілсудського чи якась інша поляка. То ви не знайдете, мені кажуть оце. Ну, так, але я все ж таки вирішив шукати і питаю старих людей там, чи не знаєте якогось такого Гнатюка. Ніхто не пригадував Боднаря. Але одна бабуся мені сказала, так, я його недавно зустріла в місті, а він живе на вулиці, ну, назвала вулицю, яка живе тут, я наводжу, бачите, тепер вже забув. Я йду на цю вулицю, подзвонив до першого номер один і виявляється, що там Боднар ще жив, той, якого я шукав. Як він відкрив мені, каже, я тут маю масу матеріалів, яку залежилося, тому що коли дружина Олена, оця Майковська, з якою він жив, переселилася до Берліна, до своєї дочки, так вона меблі залишила мені, він був швагром, тобто Гнатюка. Ну так що то все його, а тут є маса матеріалів оцих так. Ну а можна про нього писати, про Гнатюка? Це ж він буржуазний націоналіст, він не знав, що можна якось згадувати його. А вже вийшла навіть книжка Яценка про Володимира Гнатюка. Ну так він був страшенно радий. Що було найцікавіше, він каже, але я не можу, не розпоряджаюся, тому що в Парижі живе його рідна дочка Олександра. Я мушу запитати, що з тими маю робити. Ну, дав мені адресу, я написав Олександрі, вислав всі матеріали, які я додав, кілька статей і так далі. І коли через два місяці приїхав на дальшу подорож до Львова, він каже, пише мені, щоб я все,
що ви захочете, віддала вам. От беріть, що хочете. Господи Боже, ну так що тепер брати оце на... А це був вже грудень місяць. Я взяв лише портрет Гнатюка. Він був публікований, некролог, той портрет. Ну, але як його перевезти через кордон? Отой Смольський, тому що Смольський був зятем, Григорій Смольський, відомий художник. Каже, я зроблю так, ви купіть від мене там дві картини, а оце дамо, як моя картина, ну, оце портрет невідомо. Ну і так, дійсно, ми пішли в органи і так далі, дали мені печатки. Дві картини Смольського і одна портрет невідомого. Тоді мене зловили на кордоні, оце арештували, тут фільми ви побачите. Все забрали, але портрет і оці картини, бо там була печатка, не мають художньої цінності. Так що я їх перевіз. Пізніше я довідався, що той портрет є роботи Михайла Бойчука, якого теж розстріляли. І це єдиний портрет, який зберігся на сьогоднішній день. В 71-му році, це все було в 65-му році, було велике святкування 100-річчя з дня народження Гнатюка. Тоді я вже був дуже добре знайомий із Олександрою, відвідав її, показав фотографію запущеної могили на Личаківському кладовищі. Ніхто не знав, де похований, але Ботнар мені показав, оцю я сфотографував, заросла, та ніхто про неї не дбав, навіть ботнари не дбали. Так вона заплакала, каже, Господи Боже, та невже ж оце дожився такої слави. Я забезпечить оце побудову пам'ятника, я буду все фінансувати. Я знайшов скульптора, знайшов у Львові архітектора, зробили, ми послали і так далі. Але виявляється, що на Личаківському кладовищі не можна будувати, треба від уряду, бо це закритий. Так я пишу до міністерства, до того мені не відповідають, але нарешті я довідався, що то мою заяву, де я пишу, що все буде фінансувати уряд, тобто дочка, і я тоді вже я видав на пошану великий збірник, 400-сторінковий, мав якийсь гонорар за це, за радянські часи в Пряшеві. Я весь свій гонорар даю на побудову. Каже, ні, він був академіком української народної, був буржуазним націоналістом, тому що помер в 26-му році, коли ще не було, і побудує пам'ятник «Українська держава». І дійсно, українська держава побудувала прекрасний пам'ятник. Але що бути з тими меблями? Я і про той архів, і про меблі нікому не говорив. Я ж буду їздити ще далі, оце, а я комусь розповім, ну так хтось вирве мені. Ну але коли вже мені видворили, я знав, так я написав своєму другу Ігорю Герету, і був такий краєзнавець Остап Черемшинський, піонервожатий, у піонерській кімнаті була окрема уголок, як тоді піонер. Кутик, наш славний земляк Володимир Гнатюк, куди я висилав всі свої роботи. Ну так вони вирішили, оці меблі перевезли до краєзнавчого музею, але там ніде було держати, так побудували спеціальний меморіальний музей Володимира Гнатюка у Велесневі. Так що як ви будете, є дійсно прекрасний, один з найкращих музеїв в Україні, меморіальний музей Володимира Гнатюка. Ясна річ, що моє ім'я ніде не згадувалося і так далі. З того архіву найціннішим був збірник пісень Довленки Ходаковського, то є народні пісні з 1818 року, який містить понад 2000 українських пісень. Це колосальне. Мені так кортіло взяти його собою. Кажу, не беру я, не взяв, бо ясна річ, що мені би забрали, бо на це я посвідки не мав, що це не має художньої цінності. Але Олександр Дей видав його двома томами окремими і листи Бодянського, так що і вони дісталися опублікування, ну ясна річ, що без імені Бушинки моє ім'я не згадано, але все ж таки
Дальший пам'ятник побудовано в цьому Велесневі. Так що і от ці книжки, які з'являлися мої на заході, і ота, яка минулого місяця лише з'явилася друком в Україні, вона все ж таки роблять свою роботу. І я думаю, що ви, коли послухали мою лекцію, зацікавитеся Володимиром Гнатюком і в його спадщині, яка знаходиться у Львові, у Велесневі. До речі, остання моя знахідка, він листувався своєю родиною. Я Олександра Гнатюк кілька разів мені показувала ці листи, але не дала мені. Каже, а що коли там буде щось таке і так далі, приїдете наступного року разу до Парижу, я вам дам. Наступного те саме. Вона була психічно хвора і померла психічний в лікарні психіатричній. І весь її майно і так далі взяла оця лікарня. Перед смертю вона знищила багато документів, а оце передала своєї племінниці, яка жила в Гамбурзі. Я кілька разів звертався до неї, особисто з нею був знайомий. Але вона, на превеликий жаль, не знала, вихована на Заході, не вміла читати азбукою. Говорити прекрасно говорила по-українськи, але до німецьких шкіл ходила. Я писав до неї там свого друга, який журналіста, і вона мені прислала оцих 180 листів Володимира Гнатюка до дітей, до Праги, до того. Колосальний матеріал. На превеликий жаль, я до сьогодні нічого цього ще не встиг опублікувати, але вони збережені. Так що я вас закликаю, як майбутніх фольклористів, культурологів, щоб ви знали, хто такий Володимир Гнатюк, і виходили із його спадщини. Дякую за увагу. Ну, а тепер, будь ласка, запитання, якщо є ще, тому що, якщо не помиляюся, я маю ще майже 15 хвилин чи 20 хвилин. Ну, не будете мати так часто змогу спілкуватися з живим, почесним доктором власне, Островської академії, так що використайте цю можливість. Ну, будь ласка. Скажіть, будь ласка, де можна знайти от той галицько-руський фольклор? Галицько-руський чи от той еротичний фольклор? От який є еротичний теж? Ні, так оце, в цій, то є точна публікація, як воно називається, де воно було. Тому що тут я видав, до речі, я опублікував повну бібліографію, вона окремою книжкою видана. До того часу було 118 робіт, а я з'ясував, що моя бібліографія охоплює понад 1300 робіт і всі книжкові публікації. Так що вона є тут, ви знайдете, де шукати і галицько-руські анекдоти, і еротичний фольклор українського народу. Ну, будь ласка, хто оце ще має яке запитання? Можна? А, будь ласка. Якби ви трошки голосніше. Скажіть, будь ласка, яка роль фольклору і взагалі народознавства на вплив, як мало, на формування творчості Гнатюка? І чи зараз можливо такий вплив на сучасних науковців? Якщо я добре зрозумів, яка оце мала на Гнатюка вплив? Так, народна творчість, фольклор, взагалі народознавства. Ага, так. Ну, він написав кілька автобіографій, сам Володимир Гнатюк, і майже в кожному, але в багатьох передмовах він пише про своє життя, як його мати була прекрасна співачка, батько теж був прекрасним оповідачем. Так що він вже п'ятирічним, а оскільки батько був дяком, так він вмів читати, хоч був звичайним селянином, і вже п'ятирічним він почав читати Володимир Гнатюк.
І це формувало його світогляд. Він фактично з цією симфонікором жив. Ну, а пізніше оце почав теоретично формуватися. І Іван Франко, він вже, ви знаєте, галицько-руські народні анекдоти видав і так далі. До речі, сам Володимир Гнатюк три томи редагував Франка. Так що Іван Франко був дальшим учителем Володимира Гнатюка. А третім таким вчителем це був український фольклорист Федір Волк, який йому, ну це фантастичне листування, частина була опублікована, який вказував, як треба і що треба записувати. Сам Володимир Гнатюк в 1919 році у Відні видав таку брошурку, називається «Народна словесність», де є вказівки, як, що треба записувати. Я абсолютно не дійшов до того, в цій книжці я маю три розділи великі. Перший розділ – це внесок Володимира Гнатюка у фольклористику, другий – внесок Володимира Гнатюка у літературознавство, а третій – внесок Володимира Гнатюка у мовознавство. В цих трьох ділянках Володимир Гнатюк був персоною, я би сказав, номер один, тому що він написав, наприклад, про український правопис 16 статей в серії до українського правопису. Він встановив правопис для закарпатських українців, це як би мало, і так далі, і так далі. Так що протягом тої одної пари я не зміг пояснити все це, але в цій книжці ви багато чого знайдете. Вам раджу, тут я описав те, що коротко сказав, але є тут розділ, після мова називається «Стежками життя з Володимиром Гнатюком». Тобто я йшов своїм життям стежками Володимира Гнатюка. До речі, я в 1992 році за серію статей по Гнатюку дістав захистив як докторську дисертацію в Київській академії наук України в Інституті мистецтвознавства, фольклору та етнографії. І не бути Гнатюка, може, я би не став фольклористом. Це дійсно під впливом Гнатюка я дався на фольклористику. Ну, будь ласка, хто ще? Будь ласка. Скажіть, будь ласка, то хтось все-таки займається от виданням, можливо, того словника прикарпатських говорів, чи він поки що лежить на полиці і не видані? Ну, вони використовуються, тому що він, наприклад, написав словник гуцульських говорів, це одне, словник арго. Він написав монографію про бойківські говори. Він написав прекрасну кілька праць про Закарпаття. Я, коли писав, видав збірник на пошану Гнатюка, то навів 95 праць Володимира Гнатюка лише про закарпатський фольклор, літературу і мовознавство. І це дійсно такі роботи, які дотепер не перевершені. І сьогодні ще кожен, хто займається чи гуцульськими говорами, чи закарпатськими, виходить із тих друкованих праць Володимира Гнатюка, які доступні, тому що вони є у всіх бібліотеках. Це сьогодні наукове товариство Шевченка відновлення у Львові. Але що дуже цікаво, в 1971 році була конференція у Львові, і був підготовлений до друку збірник на пошану доповідей цієї конференції і визначних праць Володимира Гнатюка. В 71-му його цензура забракувала, і він вийшов лише в незалежній Україні. Тобто збірник після 91-му, після 20 років. Так і це вказує, яке ставлення було радянської влади до Володимира Гнатюка, що 20 років треба було чекати. Між тим виходили збірники в Америці, в Канаді і так далі.
про Володимира Гнатюка виходила, ну, і мої монографії виходили за межами. А тут, після 67-му році, вийшла книжка Яценка, де він зобразив Гнатюка таким, як треба було, тут як Грушевський, його лютий ворог, використовував і так далі. А він був по-радянський, зв'язки з незбуржуазними націоналістами, але з Горьким Максимом і так далі, і так далі. Ну, в такому. А після того одної статті не вийшло. 10 років тому Тернопільський університет теж влаштував до ювілею Гнатюка, видав 400-сторінковий збірник. Ну, він тут описаний детально, де вже є позитивне трактування Володимира Гнатюка. У 91-му році я запропонував, щоб назвати педагогічний інститут імені Горького, він називався, якщо не помиляюсь, в Тернополі, перейменувати на педагогічний інститут імені Володимира Гнатюка. І дійсно він був перейменований, тепер це національний, є прекрасний пам'ятник Володимиру Гнатюку перед будинком Тернопільського музею. Так що видно, що і там Гнатюк дочекався пошани. Але не можу сказати, що якось він був освітлений сьогодні в Україні так, як треба. Ну, ще маємо часу, шкода би було, я навмісно скоріше закінчив, щоб вам дати змогу дискутувати, тому що попередня я мусив обсікти дискусію на, так би мовити, на півслові. Ну, будь ласка. Голосніше, голосніше. Чому ви не зупинились на докторській дисертації, а продовжили свою роботу над його біографією? Чим особлива для вас ця людина? А? Хтось мені зближує, то бо я не... Чим особлива вам ця людина? А? Чим особливий вам Володимир Гнатюк? А, чим особливий мені Володимир Гнатюк? Я вибачаюся, але 15 років на котельні, де є сама черпалка, де є саме вентилятор і так далі, якось позначилися на мою слуху, так що не. Чим особливий для мене Володимир Гнатюк? Я в житті не зустрічався з таким такою вольовитою людиною. І до певної міри це відображення мого власного життя, тому що я виростав точно в таких умовах, як і Володимир Гнатюк. І навіть певні, так що коли читав його листи до батька, коли читав листи батька до сина, так я уявляв себе таким оце. І вже з першого моменту, як якийсь Володимир Гнатюк привернув мою увагу. Він був дуже добрим другом професора Панькевича, а Панькевич був моїм професором. І Панькевич мене спрямовував, він мав таких двох улюблених учнів, Куримського, тепер вже не покійний, каже, ти будеш займатися діалектологією, а Микола буде займатися фольклором. І я дійсно їздив з Панькевичем в експедиції, навіть до мого рідного села. А азбукою для мене були, як записувати роботи Панькевича, Володимира Гнатюка. Так що це один момент. А коли я вже почав глибше вивчати їх, так знову був захоплений його глибокими знаннями. Сьогодні би все це, всі паралелі і так далі, до кожної коломійки, до кожного тексту, він десятки-десятки паралелі. Тобто не було комп'ютера. Сьогодні це дуже легко зробити в комп'ютері. А він мусив оце все записувати вручну, носити в пам'яті. Оце. Ну, я теж почав так, як він записувати, а тепер прийшов до висновку, що це би стільки матеріалів нагромадилося, що без комп'ютера вже не можна
обійтися оце. Так що, ну а друге, якось оця його боротьба за життя, його знайомства, скажімо, з Коцюбинським, з Лесією Українкою, з його тих 700 кореспондентів, як він мав до кожного, він мав якийсь такий особистий приступ. Я мушу признатися, що коли писав оцю роботу до Прогнатюка, то я спровадив із Львівського університету, Львівської бібліотеки Стефаника, вона мала спецфонди. І там був такий директор тоді Іванців, так, Євген Іванців. Коли довідався, що я займаюся Гнатюком і так далі, так він відкрив мені цей величезний архів, це був костелі колишньому, а там все це полицями забалено. Каже, беріть, що хочете оце. Ну як, що хочете, та я багато чого. Що вам, я вибрав 760 видань наукового товариства Шевченка, вони мені запакували, повезли на станцію і відправили до Пряшева. Так що я мав базу. Але коли мене звільнили з університету, то новий завідуючий кафедрою заборонив мені користатися цією бібліотекою. І я за тими книжками, які були кілька метрів від моєї хати з дружиною, змушений був їздити до Праги, де були оце. І фактично оця робота написана на праських матеріалах. Так що це було теж якимось таким стимулом, коли вмів побороти Володимир Гнатюк оці перешкоди такі, так Тимошенко гірші за нього, якщо тобі туди зволить, іди там оце. І як якась такий зразок для мене Гнатюк ціле життя був. Детальніше ви дійсно довідаєтеся з стежками життя з Володимиром Гнатюком, де я маю навіть дві письмові, одну написану тоді, як треба було, бо не міг я назвати імена, щоб не пошкодити тим людям, які жили в Україні. Ну, а другу я вже писав цього року, ну, власне, наприкінці минулого року, спеціально для цього українського видання. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, яку з праць Володимира Гнатюка можна вважати найважливішою для вітчизняної науки? Це перше питання. І яке зараз зацікавлення особистості Володимира Гнатюка, його працями у наукових колах зараз? Перше питання, яку? Оце важко сказати. Я би сказав, отой корпус для української науки, оцей корпус видань з фольклору, автентичного фольклору. То є оце, що я вам, колядки, щедрівки, похоронні звичаї і так далі. Для мене і для оце найважливіше, оце от є тих п'ять, я сказав шість томів, то було шість експедицій, але п'ять томів етнографічних матеріалів з Угорської Русі. Вони дотепер не перевершені, і це найбільший внесок. Не бути тих томів, так може би сьогодні оцієї фольклористики, закарпатської фольклористики не було, або б не було на такому рівні, якою вона є. Це перше питання. А друге питання, що це було? Настільки висока зараз зацікавленість особистістю Володимира Гнатюка, його роботи на наукових колах? Є кілька людей, які займаються дослідженням Гнатюка. У Львові це голова наукового товариства Шевченка Роман Купчинський. Його старанням і старанням покійного було видано після 20 років той збірник. Він має прекрасну статтю. Ну а тепер виходить енциклопедія наукового товариства імені Шевченка. Я з ним говорив у Львові минулого тижня, каже, Миколо, про Гнатюка ніхто інший не напише, мусиш написати ти. На Закарпатті оце є такий Сенько, професор, який кілька збірників по слідах Гнатюка оце опублікував. Це професор Ужгородського університету. Ну, а інакше, ну, окремі статті є багато статей, деякі я тут передруковую, що було написано про Гнатюка. І
до появи моєї книжки в 83-му році, а тепер що було написано після. Є тут дуже легко, тому що тут є показчики, імені показчики, географічні, ну а так само є розділ тут бібліографія праць Миколи Мушеньки про Володимира Антонюка до 1987 року, це 36, а додаток далі 7, 6, ну, 43 роботи. Ну, а моя бібліографія повна вийшла в Канаді, а її передукували у Львові. Так що, якби хто зацікавився, співавтор мій є Мороз, вже покійний, він поповнив кількома. Так що вийшли Микола Мушенька і Михайло Мороз видав повну бібліографію праць Володимира Гнатюка. Видала це бібліотека імені Стефаникова.